уже, походу. А? Да, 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 да. Через перший зал. А по мені хто їбашив, блядь? З центральної. Я відвернувся під це. З центральної по мені їбашив ти? З фариком, блядь. А він над між другим і третім був. Поняв, поняв. Я дивлюся за 50, щоб не вийшов. Піздана. Це я. Там М-ка, блядь, чи цей. То це ти по мені стріляв, значить. Да. Тихо, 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 чую. Він на пляжі. Тебе хана, понял? Дай мне синфу, Тарик, блин. Фонариком ты светишь на третьем? Пизда. Алло, блядь. Скажи, что...